Дитина випала з балкону 6-го поверху у Харкові минулого тижня, 23 травня. Хлопчик травмувався, але вижив. Це перший випадок випадіння дитини з багатоповерхівки цього року. Торік таких було 4. Це тема дня на каналі ЮА Харків. Я Валерія Гіцько. Сьогодні поговоримо про безпеку дітей влітку. Гість студії Костянтин Шеремець, старший інспектор відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції у Харківській області. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Пане Костянтине, минулого четверга, 23 травня, трирічний хлопчик випав з балкону 6-го поверху на вулиці Бучми у Харкові. Це Північна Салтівка, спальний район. Зараз давайте спочатку подивимося сюжет. Усе в порядку, буде жити. Просто треба, якщо такі діти, ставити решітки на вікна. Світлана Осадча в реанімації з сином. Сьогодні вранці Марк випав з балкону. Каже, дитині майже 3 роки. Хлопчик прокинувся, зайшов до них з чоловіком, потім пішов до старшого брата, звідти потрапив на балкон. Всі знаходились вдома, всі були в трикімнатній квартирі. Усі були вдома, у трикімнатній квартирі. Він грається, він гіперактивний, відкрив віконце та виліз. Усе було повністю закрите. За ним треба ходити і, знаєте, постійно дивитися. Я працюю, мене новий чоловік взяв із 2 дітьми. Усі адекватні, але так буває, так вийшло. Хай мене покарають. Марк випав з ось цього балкону 6-го поверху. По обіді вікно тут відчинене. Все сталося тут, у 9-поверхівці на вулиці Бучми. Вранці тут працювала слідча оперативна група. За інформацією Оксани Калмукової, речниці поліції Харківщини, випадковий перехожий побачив, як дитина потягнулася з підвіконня за іграшкою. Дитина впала. Іграшки досі тут. Мужчина крикнув. Чоловік якийсь вигукнув, сусіди, відкривайте вікна, дитина висить. Я відразу не зорієнтувався. Потім вже чую, чоловік каже, дитина падає, потім почув шльоп і все. Потім, коли я у вікно глянув, він каже хлопчику, лежи, не підіймайся і все. Віра Поденко мешкає у будинку навпроти. Каже, її чоловік бачив, як падав хлопчик. І мужа говорить, ну буквально, ви знаєте, ну що називається, не хватило 5 шагів. Чоловік каже, ну буквально, що називається, не вистачило 5 кроків. Але там стояв перехожий і намагався його зловити. Кричав, люди, поможіть, люди. Чоловік мій почув крик того перехожого. І каже, я підбіг туди, і тут ця картина падіння. Цей перехожий, він намагався спіймати цю траєкторію його падіння. Але це ж мить, розумієте? Диво, да. Диво. Дитині зробили операцію на стегні. Внутрішні органи у хлопчика не пошкоджені. Закритий перелом лівого стегна. Наші прогнози дуже благоприятні. Цю справу поліція розслідує за статтею «Злісне невиконання батьками своїх батьківських обов'язків». Покарання до 7 років позбавлення волі, розповіла речниця районного відділу поліції Евеліна Черепахіна. Ця родина на обліку не перебувала, з сусідами характеризується як благополучна. Ніяких адміністративних протоколів по відношенню до батьків хлопчика не складалося. Також дільничний офіцер поліції не може сказати нічого поганого про цю родину. Така ситуація, пане Костянтине, ваш відділ розбирався у цій ситуації? Так, безумовно. В кожному подібному випадку працівниками ювенальної превенції встановлюються причини та умови, які сприяють подібним, можна сказати, нещасним випадкам. Ну, цей випадок нещасний, ви вже встановили, розібралися всі обставини цієї наразі, ситуації? Наразі, поки йде слідство, ми не можемо остаточно сказати, оскільки досліджуються питання. Зараз відомо, що ця родина, як правильно речниця райвідділу сказала, що вона не перебувала на обліку, батьки раніше в поле зору правоохоронних органів не потрапляли, тобто їхні дії або бездіяльність регулярно не ставали небезпекою для дитини. Ну, уточнюємо, чи є в бездіяльності, наразі бездіяльності цих батьків склад кримінального правопорушення. Але ж обов'язковою ознакою складу цього правопорушення – це настання тяжких наслідків.
дякувати Богові, що перехожий, який завчасно помітив, що дитина висить на балконі, він фактично врятував цю дитину. Він її не впіймав, але ж він зупинив траєкторію падіння дитини. І вона не отримала значних травм, які стали би літальними для цієї дитини. Торік було 4 подібні випадки. Як з цією статистикою Харківської області виглядає на загальноукраїнському рівні? І через що найчастіше діти випадають з вікон, з балконів? Я не сказав би, що Харківська область займає перше місце за такою плачевною статистикою, але ж вона є. І якщо взяти останні 5-6 років, то ми маємо за літній період десь від 3 до 6 подібних випадків. Угу. І в 2-3 випадках це, на жаль, смертельні випадки. Торік це була одна дитина, яка так, не вижила. Так, 4 були факти, але ж із них був один факт смертельний. З яких причин? Чому діти падають? Причини ми завжди кажемо і дорослим, по-перше, дорослим, про те, що існує лише 2 причини, які сприяють цьому. Перше – це розташування меблів поблизу вікон, які дають змогу дитині свободно залізти на підвіконня, вилізти і фактично випасти з вікон. Це відкриття вікон не на провітрювання при дитині, а настіж, так от скажемо. І друга причина – це залишення дитини на самоті на тривалий час. Ми всі розуміємо, ми всі батьки, що мати, яка знаходиться з маленькою дитиною, їй потрібно прибрати, їй потрібно зробити дитині їжу якусь. Вона може залишити там на деякий нетривалий час, на півхвилини, на хвилину дитину. Але ж як, коли дитина залишається на тривалий час, це дає дитині змогу або присунути якісь меблі, або стілець туди і залізти на підвіконня. Ну, зачекайте, що означає там на тривалий час? Дитина може за 5 хвилин це зробити, коли мама пішла борщ помішати або, ну, перепрошую, в туалет сходити. Ось, що означає залишення дитини без догляду? Це скільки часу має бути, щоб поліція вирішила, що це залишення дитини без догляду? По-перше, ми дивимось, чи були наявні умови, які спонукали дитину до випадіння. Тобто, бувають випадки, коли батьки через свою безпечність навіть ставлять дитяче ліжко біля вікна, відкривають вікно, щоб дитині було свіже повітря, але ж не розуміючи те, що вона свободно може залізти на підвіконня і випасти. Це всі випадки, це металопластикові вікна чи є зі старими вікнами? Ні, обов'язково це металопластикові вікна, і воно не впливає, не впливає з якого матеріалу це вікна, впливає розуміння батьками небезпеки, яку вони створюють для своєї дитини. Якщо, звісно, крісло стоїть біля вікна і маленька дитина у віці десь 2-3 роки може свободно залізти на підвіконня, то ми маємо розуміти, що дитина може випасти через вікно, і це крісло має стояти в іншому місці. А якщо ми кажемо про тривалий час, на жаль, є випадки, коли батьки залишають дітей, скажімо, там на 10, 20, 30 хвилин, виходячи до магазину, там до аптеки, а дитина залишається сама. А з якого віку дитину можна залишити вдома, коли мамі потрібно сходити в магазин, в аптеку? Ви знаєте, мені це питання неодноразово теж задають, але ж це дуже індивідуально. Є діти, які у 7-8 років доволі самостійні, а є діти, які в 12 ще не можуть навіть самі по хліб сходити. Це дуже індивідуально, це залежить від виховання дитини. Але поліція не керується індивідуальними особливостями. У поліції є правила, правильно? І що в правилах сказано про те, коли можна дитину залишати самостійно для того, щоб кудись сходити? Таких правил, які б вказували, коли можна залишати, їх не існує і не має існувати. А це дуже індивідуально. Знову ж таки, повторюся, є діти, які вже самостійні в ранньому віці. І вони адекватно оцінюють об'єктивну дійсність і знають, що в розетку не можна вставляти посторонні предмети, що не можна включати газ. А є діти, коли і усвідомлюють, що це нельзя, але це роблять із шалості чи з яких інших причин.
Це довіра батьків до дітей, це освіченість дітей, це норми виховання, це привиття дитині якихось сімейних і моральних цінностей, які дозволяють залишити цю дитину на деякий час на самоті. Ті випадки, коли діти падають, це завжди з відчинених вікон, чи це випадки, коли діти самотужки відчиняють вікна? Є випадки, коли і самотужки відчиняють вікна, але ж і доволі великий відсоток тих випадків, коли на вікнах стоять москітні сітки, і батьки візуально сприймають, що це якийсь захист від випадіння, і залишають дитину самотньою або відволікаються на тривалий час там, в іншій кімнаті або по інших справах. Але ж москітна сітка, ми повинні розуміти, що вона не витримує дитину вагою. Ну, це фактично відчинене вікно. Фактично так. Фактично так, але ж візуально кажеться, що воно захищає. Чи визнає суд винними батьків і яке покарання вони несуть з вашого досвіду у таких випадках, коли з дітьми щось трапляється, коли вони випадають? За незлісне невиконання батьківських обов'язків, тобто коли трапляються випадки, нещасні випадки з дітьми і вони мають тяжкі наслідки. Якщо дитина загинула. Це особливо тяжкі наслідки кодексом України, кримінальним кодексом України передбачена відповідальність обмеження волі або позбавлення волі терміном від 2 до 5 років. Фактично щоб, так карає суд щоб, з вашого досвіду? Звісно, що не в кожному випадку. Ми розуміємо і ми знаємо, що нещасні випадки трапляються не лише в тих сім'ях, де батьки зовсім не виконують свої батьківські обов'язки. Ми не можемо юридично казати про інститут нещасного випадку, але ж є випадки, на які дуже важко повліяти, да, посприяти запобіганню запобігти цим випадкам. Так. Щоб притягти до відповідальності, ми обов'язково повинні розуміти, що ця сім'я регулярно залишала цю дитину в небезпеці. Ця родина, ці батьки не виконували тим чи іншим шляхом свої батьківські обов'язки. Ця родина перебувала на обліку як родина, яка перебуває у складних життєвих обставинах за різними критеріями, категоріями. І лише якщо у нас є підтвердження, що батьки напряму їх дії або бездіяльність стали причиною нещасного випадку, то в цьому випадку, безумовно, батьки притягаються до кримінальної відповідальності. Як приклад для загального розуміння, подія, яка декілька років сталася теж на території Московського району, коли батьки, які зловживають алкогольними напоями, вони залишили своїх маленьких дітей самих вдома та пішли в буквальному смислі слова зловживати алкогольними напоями. Залишили на цілий день, діти гралися сірниками, виникла пожежа, і ми маємо смерть дитини, дітей, там троє дітей згоріли. Безумовно, це вина батьків, і суд навіть заарештував цих батьків під час досудового розслідування. Угу. Вони зараз де, ці батьки? Вони відбувають покарання? Чи... Ці батьки відбувають покарання, угу. Так, і це ну, фактично їх бездіяльність в даних умовах, угу. Вона стала прямим наслідком смерті дітей. Давайте для батьків, які зацікавлені в тому, щоб нічого не сталося, думають, дбають про це. Як зробити так, щоб мала дитина не випала? Такий короткий алгоритм. По-перше, дуже важливо. По-перше, не розташовувати меблі поблизу вікон, які відчиняються. По-друге, обладнати вікна запорними пристроями, які не дадуть змогу відкрити це вікно на той проміжок, який дозволить дитині випасти через це вікно. Навіть якщо там є москітні сітки, вікна мають бути відчинені лише на провітрювання, а не настіж. І не залишати своїх дітей на тривалий час без належного догляду. А як щодо вікон у під'їздах? Тому що у 2015 році був випадок, коли дитина випала через таке вікно між 9 та 10 поверхом, дворічна дівчинка, бо це вікно було не заскленим. За даними поліції, тоді дівчинка йшла гуляти зі старшою сестрою 12-річною і побігла сходами, спіткнулася і впала, загинула. Тоді хтось
поніс відповідальність? І зараз ви стежите за такими ситуаціями? Так, я пам'ятаю цей випадок. Працівниками поліції було направлено припис щодо усунення причин і умов, які сприяють подібним нещасним випадкам. Усунули тоді? Так, відповідно до наданої відповіді комунальної установи, під'їзди багатоповерхових будинків були обладнані захисними решітками на той час. Ну, це на той час було з відповіді комунальників, так. А поліція перевіряла, чи дійсно це так? Так, так. Про це навіть був сюжет, і комунальні установи показували обладнані під'їзди. А чи комунальники понесли відповідальність за це? Я не готов відповісти насчет комунальників, оскільки нами були зібрані матеріали і були передані до слідчих підрозділів. Те, що ви зібрали, воно передбачало потім, що можливість покарання? Воно передбачало склад кримінального правопорушення, але ж, наскільки мені відомо з пояснень комунальних закладів, що там були захисні решітки, але за деякий час до події вони були демонтовані невідомими особами. Це наскільки мені відомо. Але чим закінчено слідство, я наразі не готовий розказати, оскільки я представляю підрозділи превенції, завдання яких попереджати. Вікна не єдина небезпека у квартирі. Чого ще варто берегтися найдужче зараз, особливо влітку? З настанням теплого сезону, окрім випадінь дітей, ми маємо також дуже жахливу статистику щодо втоплень дітей. Під час відпочинку батьків, під час знаходження дітей без належного нагляду батьків поблизу водоймищ. Жахлива це яка? Якщо взяти статистику, то в середньому від 3 до 8 дітей за останні 5-6 років ми, на жаль, втратили внаслідок втоплень. Це коли діти плавають без дозволу, без нагляду батьків чи разом з ними? Є випадки, коли діти навіть купалися разом з батьками, і як яскравий приклад, коли батько, перебуваючи у нетверезому стані, взяв свою доньку, щоб перепливти через водоймище, та втопився сам і втопив свою дитину. Буває, і найчастіше буває, коли батьки відпочивають, а малі діти віком десь до 6 років граються на самоті і трапляються нещасні випадки втоплення дітей. Чи несуть такі батьки відповідальність? Яку відповідальність? Як їх карають, не карають? Так, знов таки повернемося. Так само, як з вікнами. Це злісне невиконання батьківських обов'язків. Воно передбачає не лише падіння з вікон, воно передбачає будь-яку бездіяльність батьків щодо забезпечення безпеки своїх дітей. Давайте поговоримо ще все-таки про те, що у нас почалися канікули. Діти не лише на річку йдуть, а діти йдуть і підзаробити. І я прошу зараз показати відео, яке зняла минулого тижня моя колега Інна Москвіна на проспекті Науки. Діти пропонують помити фара чи скло автівок. Це небезпечно і незаконно. Діти можуть виконувати легку працю, починаючи з 14 років і з дозволу батьків. Цим дітям, судячи з їхнього вигляду, немає 14. Хто як має реагувати на такі випадки? Якщо ми кажемо про працю, то, звісно, це стосується законного працевлаштування цих дітей. Ну, давайте, ось такі випадки, те, що зараз ми бачили з вами. Хто як, чи має працівники поліції, які там патрульні, які їдуть, бачать, вони щось мають зробити, чи мають водії повідомляти кудись, чи, я не знаю, служба у справах дітей має стежити за перехрестями, хто має якраз стежити за роботою дітей на перехрестях? По-перше, звісно, це працівники поліції, які перебувають і на чергуванні, які можуть бачити подібні ситуації і повідомляти як у підрозділі ювенальної превенції, так і службу у справах дітей. Якщо поліція бачить такий випадок, що вона має зробити? Вона має затримати цю дитину чи повідомити просто кудись поліцейський, патрульний? Обов'язково ця подія має бути зареєстрована, щоб ми
мали згоду зібрати відповідні матеріали. Обов'язково на місце ми маємо викликати батьків, з'ясувати причини, які штовхають дітей на... Тобто патруль не може просто проїхати, він має зупинитися. Поясніть механізм, зупинитися, патруль вийти. Патруль має зупинити цих дітей, повідомити до чергової частини, що ним було виявлена ця подія, що діти самовільно знаходяться на вулиці без догляду батьків, і вони роблять, ну, в даному випадку вони миють вікна. Після чого... Вони не просто миють вікна, вони перебігають через дорогу, вони між машинами це ходять. Це механізм, який, як вони роблять, чи вони стрибають, чи вони перебігають, це звісно. Після чого ми маємо визначити, що це за родина, що совкнуло дітей на це. Якщо це якесь неналежне виконання батьківських обов'язків, що спонукало дітей до цього, якщо вихованням цієї дитини взагалі ніхто не займається, безумовно, ці батьки притягаються до відповідальності. Але ж хочу зауважити на те, що поліція, безумовно, вона повинна реагувати на ці випадки. Але ж каральна функція – це не основна функція поліції, щоб притягати. Ви спілкуєтесь, вже були випадки, коли ви спілкувалися з такими батьками щодо ось таких випадків? Так, коли... так. Розкажіть про це. Батьки, як вони реагують в даному виклик до поліції? В даному випадку батьки в подавляючій більшості випадків, вони поощряють дії своїх дітей. Вони кажуть, ну, маленький достаток, діти заробляють гроші, ми нічого не бачимо в цьому. Кримінала вони ніякого не скоюють, вони не ворують, вони не хуліганять. Да, є але деяка... вони просто ризикують життям. Вони просто ризикують життям, так. Але батьки ж... є на що говорять? Але ж давайте трішечки зупинимося на цьому. Є формальний склад адміністративного правопорушення, який передбачений статтею 184 Кодексу України про адміністративну відповідальність. Це неналежне виконання батьківських обов'язків. Санкція статті передбачає накладення штрафу на батьків у розмірі від 850 до 1700 гривень, плюс судовий збір 384 гривень. Я б не хотіла сплатити копій. Такі кошти. Для родини, яка виховує дітей, втратити більше, ніж 1000 гривень, це щось таке якийсь збиток, так? В даному випадку я вважаю, що не карати потрібно, а допомагати цій родині. Тому і кажу, що підрозділи ювенальної превенції мають з'ясувати причини, які спонукали цих дітей до цього. І якщо ця родина потребує якоїсь допомоги, то ми маємо сприяти цій допомозі. Ми маємо повідомити службу у справах дітей, ми маємо повідомити служби соціального захисту на населення. Можливо, ми можемо допомогти цим дітям і цій родині, щоб родина мала якийсь достаток. Якщо там є склад адміністративного правопорушення і батьки взагалі не приймають участь у вихованні своїх дітей, то, безумовно, працівники поліції складають протоколи стосовно таких батьків та направляють до суду. А коли вони схвалюють таку діяльність? Вони виховують дітей і схвалюють таку діяльність? Що тоді? З такими батьками і з такими дітьми має проводитися робота у площині переадресування з небезпечної діяльності на якусь безпечну діяльність. Але покарання передбачено за таке, якщо дитину піймали, витягли з-під коліс фактично? Хтось має за це відповісти, що ось таке сталося? Ну, спинуть. Якщо, слава Богу, нічого не трапилося. Ми забираємо 1150 гривень у цієї родини. Це гуманно. Я вважаю, що поліція не повинна сприяти тому, щоб батьки втрачали гроші, які вони мають витрачати на дітей. Чи якщо там вам... є склад правопорушення, тоді да. А якщо ця родина потребує допомоги, то працівники поліції мають сприяти допомозі цієї родині. Чи відомо вам про нещасні випадки під час такої роботи? Ні. Невідомо. Не було чи невідомо? Я не кажу, що невідомо. Таких випадків, коли діти мили машину і трапились нещасні, нема. Чому? Якщо ви бачите з сюжету, діти, я не схвалюю, в жодному разі не схвалюю цю діяльність, але ж вони миють під час, коли
транспортні засоби стоять на перехресті на червоному світлі. Вони не рухаються. Вони, ми маємо розуміти, що є небезпека. Але ж це не скоростна траса. І знов повторюся, що не карати, а допомагати. Це основна функція. Функція держави. І функцію, яку мають виконувати також і працівники поліції. З'ясовувати причини, умови, які штовхають дітей на ці вчинки. З'ясовувати проблеми, які наявні у цієї родини. І сприяти в межах наданих повноважень щодо допомоги цим сім'ям і цим дітям. Дякую. Ми говорили про сезонні небезпеки, які загрожують дітям на канікулах, як їх убезпечити, як вберегти найдорожче чиї батьків цих їхніх дітей. Гостем студії був Костянтин Шеремет, представник відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в Харківській області. Дякую вам за участь в програмі. Дякую за увагу. До побачення.